Є багато варіантів, як стати крутим, незалежним, впевненим в собі, отримати визнання та повагу. Для дівчаток, мабуть, зробити щось неординарне, щоб вразити всіх, в тому числі й хлопчиків. Наприклад, сісти на шпагат чи скласти кубик Рубика за 1 хвилину. Або зробити все одночасно. Я крута. Для хлопців, мабуть, буде ефектно в місці для вияснення відносин, десь коло туалетів, покарати образника чи суперника, ефективно, зробивши двічку, шокувати всіх ударом головою в голову суперника. Ну і на завершення доповнити ударом з розвороту на суперника, який набігає ззаду. Це все круто. І це все правильно. Так, після цього ви самі надихнетесь і замотивуєтесь, а ще отримаєте більше впевненості, так вас заповажають, так дехто вас і полюбить, так будуть ті, хто мовчазно заздритимуть. В цілому це все позитивне. Це ваші успіхи, досягнення і перемоги. Це дуже класно. Залишилось лише одне – організуватися і навчитися сідати на шпагат, складати кубик Рубика, ефектно бити двієчкою, ногою в голову та з розвороту. І зробити це непросто, бо потрібні розуміння, що робити, знання і навики, як робити, сила волі для роблення, вміння організовуватися для тренування по досягненню потрібного і, найголовніше, робити все так, щоб і одночасно досягнути багато цілей. І своїх зараз стати крутим і отримати визнання в своїх однолітків і, найголовніше, в дорослих. Довести їм свою самостійність, також отримати переваги та додати собі впевненості. І цілей близьких реалізувати те, що просять товариш, подруга, хлопець, дівчина. І потреб для життя, закінчити навчання і тому подібне. А ще хочеться робити це, отримавши свободу від дорослих, прибравши їх надокучливість з контролем і порадами. І найбільше хочеться швидко досягнути того, що потрібно собі. І сьогодні ми навчимося це робити. Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі Сейм, успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. І для підлітків з перспективами. Я Сергій Степаненко і ми з вами ознайомлюємося з ОС Сейм, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 9, розділу коучинг для себе та 1 на 1. Тема «Як стати крутим в школі, як стати незалежним, стати впевненим в собі, отримати визнання і повагу». Ми розглянемо алгоритм, як 10-8-річним бажаючим досягнень, визнання і самостійності самому організуватися і зробити будь-що потрібне. Так самоорганізуватися, щоб вже через півроку однолітки були в захваті від досягнень і визнали крутим, а дорослі заповажали і визнали успіхи і право саме такого життя та самостійності. Самоорганізуватися так, щоб одночасно в декількох напрямках були успіхи. І в подальшому житті застосування цієї системи дозволило отримати бажані авто, стиль життя і визнання всім суспільством. Ми навчимося робити собі тренерство коучинг з аналізом, мотивуванням, плануванням і саморозвитком. Ви отримаєте собі потужну зброю, як в будь-яких умовах себе прокачувати, організовувати і мотивувати. Отримаєте навик формувати впевненість в собі, швидко приймати правильні рішення, долати страх перед вирішенням задач. Якщо потім ви застосуєте таку організаційну систему для свого життя, вас визнають крутим, незалежним і заповажають. Ви самі запишаєтесь своїми успіхами і впевненістю. Добре було б, якби ви переглянули попередні та наступні відеорозділи, щоб повноцінно зрозуміти суть питання. Подивіться, це потрібно. Обов'язково потрібно переглянути уроки 2, 3, 10, 11 і 21 урок після 11, в яких роз'яснено особливості кожного пункту коучингу. Посилання внизу під відео та в тегах.
Буду вам вдячний, якщо для початку ви зробите і благородні справи. Уподобаєте відео, жміть лайк та уявите себе вже зараз впевненою людиною, від перемог якої в захваті оточуючи. І хай цей образ буде з вами. Розпочнемо. Вам від 10 до 25 років або більше. І ви мрієте щось досягти, мрієте, щоб інші знали, що ви можете, і залишилось лише щось зробити чи комусь щось довести. Як це зробити? Варто розпочати з правильної організації своїх подальших дій. Варто мати організаційну систему, за якою щодня можна організовувати свою діяльність без тренера, без дорослих. Сам себе організовуєш. Система, яка допомогла б знаходити відповіді на незрозумілі питання, мотивувала, підказувала, концентрувала на головному і привела б до результату. Ну і дала силу волі. Рішення для вас – це коучинг для себе. Відкривайте систему коучингу по ОС-7 і за 5 хвилин стає зрозуміліше, як жити далі і стає легше. За 5 хвилин можна буде зробити це пізніше, коли ви досконало вивчите алгоритм коучингу, потренуєтесь і розберетесь з цілями в своєму житті. Та вже матимете чіткий план щасливого життя. І тоді достатньо буде 5 хвилин. І цей шлях, маршрут 1, ми зараз швидко розглянемо. А потім переглянемо повноцінний шлях, який на початку щоразу для кожного коучингу може займати від 30 хвилин, а для формування стратегічних планів чи бізнес-планів і до 2 годин. Це буде маршрут 2. Зараз уявимо, що ви в своєму житті розібралися, і у вас все в порядку, і ви просто робите щоденний регулярний коучинг. Блок 1. Щодня ввечері, по закінченні бурхливо повноцінного дня, ви себе питаєте, що було хорошого за день. Які мої перемоги і досягнення за день? Як я наблизився до мети? Точно знайдете хороше, перемоги і досягнення, і будете задоволені. І чим більше ви будете їх шукати, тим більше їх знаходитимете. Ви просто навчитеся спочатку бачити те, що раніше не бачили, а потім отримувати додаткові досягнення. І якщо хорошого, перемог і досягнень більше, чим планувалося, і за це обов'язково ви самі відзначте. Похваліть себе, бо ви молодець. І тоді з'явиться радість і гордість за себе та мотивація жити і діяти. Додасться впевненості в собі. Особливо відзначте себе за успіхи по наближенню до мети. Блок 4. Так як вам далі потрібно жити і планувати свою діяльність, а ще досягати своїх цілей, тому ви спитаєте себе про плани на наступний звітний період. Подумаєте, які запланувати перемоги. Зафіксуєте їх. Будуть плани – буде своє життя. Буде планування досягнень і вдосконалень – буде якісне життя. І видайте собі завдання. Саме на цьому етапі видаються нові задачі. Блок 7. Щоб завжди йти правильним курсом по життю, ви обов'язково перевірите включення до плану глобального важливого, найважливішого для вас. Не тимчасово важливої примхи, наприклад, дуже хочеться новий телефон, тому збираю на це гроші. А важливого для життя, наприклад, хочу визнання, самостійності. Тому потрібно придбати тренажер і тренуватися, щоб бути здоровим і крутим. Або хочу бути заможним. І для цього обов'язково потрібно по плану розвитку прочитати 25 сторінок важливої книги, щоб стати розумніше і заробляти гроші. Блок 9. Маючи список задач, швидко сформуйте пріоритети. І глобально важливо буде першим до реалізації, бо це є для вас успішної організованої молодої людини пріоритетним. Блок 11. Добре знаючи своє життя, себе і ситуацію, ви швидко оціните, чи достатньо ресурсів для реалізації плану. Знайдете ресурси чи їх заміну і доформуєте деталі плану. Блок 14. Формуєте кінцевий план дій. Уточнюєте, фіксуєте. Блок 17. Якщо все зрозуміло, обдумуєте і прості задачі, які незначні і з самого початку не згадувались, щоб не відволікатись від головного
чи додаткові, які виникли під час коучингу. Блок 18. Згадуйте просту інформацію, яка може мати відношення до нас і може бути корисна. Ну, наприклад, що скоро якесь свято і когось потрібно привітати. Блок 19. Обов'язково хвалите і відзначаєте себе за успіхи, винагороджуючи ріст. І особливо в напрямку досягнення мрій. Блок 20. Призначаєте час наступного самокоучингу. Блок 21. Фіксуєте про все визначене і домовлене самим собою в месенджерах. Ставите нагадувалки для виконання запланованих дій. Для цього найпершими друзями робите гаджети. Вони будуть вібрувати, пищати, таким чином попереджаючи вас про потребу щось зробити. У разі потреби використовуйте настінний менеджмент, розвішуючи в потрібному місці нагадувалки. Чи залучайте близьких з проханням підстрахувати. Все просто і зрозуміло. Але як початок, стратегічні питання, розвиток себе чи ще когось, бізнес-задачі та інше. Тому в більшості випадків коучинг потрібно робити за маршрутом 2. Блок 1. Щодня ввечері, по закінченні бурхливого повноцінного дня, ви себе питаєте, що було хорошого за день? Які мої перемоги і досягнення за день? Як я наблизився до мети? Точно знайдете хороше, перемоги і досягнення і будете задоволені. І чим більше ви будете їх шукати, тим більше їх знаходитимете. Ви просто навчитеся спочатку бачити те, що раніше не бачили, а потім отримувати додаткові досягнення. А якщо хорошого, перемог і досягнень більше, чи планувалося, за це обов'язково самі себе відзначте. Похваліть себе, бо ви молодець. І тоді з'явиться радість і гордість за себе та мотивація жити і діяти. Додасться впевненості в собі. Це щоб вдохновити і замотивувати себе. Особливо відзначайте себе за успіхи по наближенню до мети. Будете хвалити, можете собі за перемоги зверх норми встановити винагороди. Тільки нагороди варто встановлювати розумні і корисні. Ви ж розумієте, що якщо на досягненні в спорті ви себе винагородите випивкою, то це буде шкідливо вже зараз. Якщо винагородите додатковим морозивом чи цукерками, то в молодості для хлопців це нормально. А для дівчаток чи в старшому віці це шкода, яка призведе до зайвої ваги. Тому подарунок собі за успіхи варто вибирати, який додатково створює користь. Наприклад, досягнув успіху в навчанні. Значить, сидів, проявив терпеливість, працював розумово. Винагороди себе чимось протилежним, корисним, пов'язаним з рухом. Як то відвідування дискотеки з танцями, щоб порухатися та отримати жваві емоції. Або додатковою прогулянкою на свіжому повітрі для спокою і розслаблення. Досягнув успіху в спорті, значить проявив силу волі, напрягався, віддавав фізичну енергію. Винагороди себе чимось протилежним. Додатковою прогулянкою на свіжому повітрі для спокою і розслаблення. Чи додатковою годиною читання книг про бізнес, щоб переключитися на розумове. Блок 2. В житті одночасно вирішується багато питань. Будуть питання, по яким ви матимете неудачу, і будуть з перемогами. І по тим, і по іншим, щоб стало ще краще, ви питаєте, як можна поліпшити попередній результат? Що і як можна ще зробити? Як наблизитися до мети, до мрії? Це важливо. Де невдача – покращитися. Де успіх – стати ще краще. Не конкурувати з іншими, покращувати себе. Важливо в усьому щодня ставати ще краще. Сьогоднішній я краще вчорашнього. В усьому. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для того чи іншого покращення і успіху. Не зможете швидко? Думайте довго. Шукайте правильні рішення. Кому, як не вам, більше всього це потрібно? Шукайте. Шукайте, це вам потрібно. В молодому віці варто навчитися досконало оволодіти до професіоналізму цікавими вам напрямками. Варто щодня покращуватися і ставати краще самого себе. Причому краще поліпшення робити щодня,
але в кожному конкретному напрямку планувати одне поліпшення на тиждень. Наприклад, ви хлопець і хочете мати популярності серед дівчат. Так, ви можете бути фізично сильним, але погодьтеся, реально стильна і класна дівчина не буде з вами, коли ви неохайні чи не можете розумно щось сказати. Чи запропонуєте їй покатеньки на іржавому мотоциклі. Тому вам варто запланувати по одному щотижневому поліпшенні. Перше, вашого вигляду. Доглядайте за іміджем, зачіскою, одягом, взуттям. Забезпечуйте від себе приємний аромат. Друге, вашого місця перебування. В навчальному класі ваш стіл повинен бути найчистіший, найохайніший, приємно пахнучий. А на полицях та скриньках ідеальний порядок. Ваша кімната вдома повинна бути ідеально прибрана. Бо про бардак вас вдома дівчина, що вас цікавить, може бути проінформована і від ваших друзів, які там бувають, і саме вони можуть виступати вам конкурентами за руку і серце цієї дівчини. Навколо будинку, де ви проживаєте, повинно бути охайно, скошений бур'ян, що можна з задоволенням зробити на вихідних, висаджені дерева та квіти, що можна зробити з батьками та друзями, справний паркан та пофарбовані двері. Третє. Вашого розуму та свідомості. Варто щотижня, читаючи книги та відвідуючи курси і гуртки, отримувати нові знання. Четверте. Вашого здоров'я. Саме здоров'я. Тому варто щотижня отримувати нові перемоги і вдосконалення в багатогранних видах спорту. На цьому тижні більше пробіг. На наступному тижні підтягнувся більше на турніку. Ще через тиждень більше проплив і так далі. П'яте. Вашої конструктивності та практичності. Щотижня варто отримати мінімум один практичний навик чи поліпшувати наявні. Відвідувати курси, гуртки, практики і багатогранно пізнавати нове і йому вчитися. А в вибраній, цікавій вам галузі варто ставати ще краще. Шосте. Вашої господарності. Щотижня поліпшення в чоловічій сфері. Якщо у вас ще і велосипед чи мотоцикл, то варто щотижня займатися ним, щоб він був як новенький. І дівчина насолоджувалася вашим виглядом. Гарним, охайним, статним і хотіла покататися з вами. Ну і сьоме. Досягнення ваших мрій. Якщо ж ви дівчина, то все практично те ж саме. Перше, ваш вигляд. Друге, місце вашого перебування. Третє, вашого розуму та свідомості. Четверте, вашого здоров'я. П'яте, вашої конструктивності та практичної. Шосте, вашої господарності. Варто вміти бути господинею, матір'ю, жінкою, вміти готувати та подавати і інше. Реалізація ваших мрій. Особливо все ж концентруйтеся в поліпшеннях, в питаннях, що стосуються досягнення мети і мрії. Блок 3. Тепер про питання для саморозвитку та аналіз ситуації, щоб знати, що робити. Схема СЕЙМ. Якщо ж швидко, що покращити і вдосконалити ви не знайдете, варто зробити глибокий аналіз поточної ситуації навколо 4 найважливіших оточень в вашому житті. Однолітки, цікава справа, близькі і самого себе. Тоді, маючи швидку повну картинку всього першочергового, впливаючого на ваше життя, ви усвідомлено сформуєте план дій. Варто діяти відразу в цих 4 найважливіших оточеннях. В усьому є ринок і є конкуренти. В усьому є суспільство і є однолітки та старші, які конкурують за ресурси, в тому числі елементарну увагу бути визнаними. Від них ви нікуди не подінетеся. Варто враховувати їхню присутність, їх дії та найкраще і найпотрібніше брати собі. Лише варто не конкурувати з ними, а з самим собою. І не боротися за ресурси, які є, а створювати інші, додаткові, і їх отримувати собі. Наприклад, є дівчина, яка вам подобається, але посміхається іншим. Не варто злитися на дівчину чи боротися з тими, на кого звертає вона увагу. Варто зрозуміти, що поміркованих дівчат приваблює. Все потрібне, а що потрібно, було розказано раніше. Все потрібне отримати для себе, навчитися, зробити. Таким чином, ви створили додатковий ресурс, не борючись з кимось за увагу. Свій ресурс, який вартий уваги,
вже декількох дівчат, або ви дівчина, і хочете, щоб викладач вас відзначив, і можна до безкінечності ображатися на виснаженого викладача, котрий не відзначає за досягнення вас, який вморений вихованням однолітків. Чи можна ображатися на однолітків і заздрити їм, бо їх відзначають більше. А можна просто стати вихованішою, більше посміхатися, більше вітатися, більше дякувати. Та ще й краще вивчити предмет, і точно настрій викладача в вузі покращиться, і буде більше можливостей і бажань у нього відзначити вас. Є близькі нам люди. І від відносин з ними залежить і наш успіх, і відчуття насолоди від життя. Варто щодня формувати відносини з енергією та взаємодією. Є ми самі. Від самих нас фактично залежить наше життя. Від наших вчинків, навиків, знань варто покращувати себе. Тому ви спитаєте себе, чим займаються мої однолітки й старші? Чому і як в них можна навчитися правильного? Наприклад, в школі чи на роботі ви хочете досягнути успіху і отримати відзнаку. Тому ви цікавитесь, що роблять однокласники чи колеги по роботі, щоб бути успішними. Якщо те, що роблять вони, відповідає вашим цінностям і посильне вам, ви починаєте таке робити і ставати щодня краще від вчорашнього себе. Так відбувається ваше покращення і досягнення мрій. Ви питаєте себе, як в суспільстві розвивається цікава мені справа? Що ще потрібно знати і вміти? Досконало вивчаєте цікаву вам справу, слідкуйте за трендами змін в цій справі, вдосконалюєте знання, стаєте найкращим професіоналом. Живучи і бажаючи жити краще, ви розумієте, що живете ви не тільки для себе, а й для створення благ для інших. Суспільно орієнтована, високосвідома людина живе щасливо сама, та й живе для інших. Мудрий егоїст також розуміє, щоб жити краще собі, потрібно для когось зробити якусь користь. І цю користь обміняти на благо для себе. Наприклад, продати товар чи послугу, яка приносить користь іншим. І, отримавши за це гроші, задовольнити свої потреби. Тому кожній людині вже з дитинства щодня варто задаватися питаннями, для кого я живу. Кому я приношу користь? Задавайте собі таке питання. Таких людей називайте умовним позначенням клієнти. І, визначивши, хто вони, варто спитати себе, чим займаються мої клієнти, люди, яким я приношу користь? Як їх задовольнити і влюбити? Тільки приносячи користь іншим, ми в суспільстві можемо стати успішніше. Питання, як задовольнити і влюбити клієнтів, є одним із найважливіших для підприємців, бізнесменів та людей, кредо життя яких є отримання матеріального. Кожній людині варто розуміти важливість добробуту, спокою, комфорту, задоволення і щастя в тому середовищі, де вона знаходиться. Тому ми щодня повинні думати, як поліпшити відносини і щастя там, де ми є, та з тими, з ким щоденно контактуємо. Тому спитайте себе, чим займаються мої рідні, близькі, друзі, як сформувати відносини потрібні мені та їм. Знайдете відповіді – зробите. Буде надійне, комфортне і щасливе місце перебування, буде комфорт і щастя. Буде радість і задоволення від відчуття, що ви на своєму місці. Що ваше місце перебування як домівка з найбажанішими близькими вам людьми. Буде відчуття свободи, комфорту і визнання. І відповівши на питання по однолітках, цікавій справі клієнта, близьких, варто сконцентруватися і відповісти на найважливіше питання по собі. Варто розуміти, ви стоїте на місці чи рухаєтесь в правильному напрямку. Чи розвиваєтесь так, як потрібно саме вам. Бо не важливо, як розставлені фігури на шахівниці. Важливо ваш наступний хід. Саме ваш. І саме вам потрібно робити себе, для себе і собі. Тільки вам. Тому себе потрібно аналізувати неприскіпливіше і ще і конструктивно критично. В чому і наскільки я став краще? Як в подальшому стати ще краще? Найважливіше щоденне питання життя. Більше його задаємо, більше свободи, більше визнання і більше зробиться і досягнеться. Більше досягнень, успіху, щастя. Якщо вам складно буде відповідати на будь-яке питання з запропонованих нами, просто встановіть для себе правило.
Є питання, обов'язково даю хоч якусь відповідь протягом 1 хвилини. Придумайте, що зможете. Вам на кожне питання 1 хвилина. Не отримавши чіткого уявлення, що відбувається, ще пошукайте усвідомлення, і якщо вже не знайдете, то шукайте мудрого наставника, який допоможе знайти відповіді. Як правильно вибрати знаючого і наставника, описано в розділі «Планування» книги О.С. Сейн. Але краще самому. Бо тільки 10% людей не знаходять відповіді на питання. Питання цього коучингу посильні для людини з стандартним інтелектом, коли IQ вище 110 одиниць. Очевидно, ви та ваше оточення належите до 90%. Ну а якщо до 10%, то це випробування ви свідомо повинні пройти. Блок 4. У вас завжди буде багато планів, задач. Але правильні, фокусовані на потрібному, актуальні задачі формуватимуться саме від самокоучингу в блоці аналіз і пошук реальних рішень. В будь-якому випадку у вас було та з'явиться ряд ініціатив і задач, які потрібно впровадити. Тому ви спитаєте себе про плани та заплановані перемоги. І це буде здорово і круто, бо ви відчуватимете себе зайнятою людиною з сенсом життя. Які плани на наступний звітний період? Як плануються перемоги досягнення вдосконалення? І чим більше ви розбиратиметеся в собі, в поточній ситуації, тим помилок в плануванні буде менше і можна буде поспішати жити і реалізовувати велике, глобальне важливо, що ви і почнете робити. Тільки важливо враховувати плани річні, квартальні, місячні, тижневі, денні, забезпечити черговість і пріоритетність. Блок 5. Якщо плани будуть сформовані нечіткі, чи ви зрозумієте потребу в контролі, ви згадаєте про попередні задачі. І усунувши сумніви в тому, чи ви добре контролюєте своєчасність їх реалізації, поверніться до того важливого і глобального. Питання, як вирішені конкретні задачі, термін яких підходить чи підійшов, допомагає проконтролювати і не забути зробити потрібне. Допомагає активізувати роботу з кожного потрібного питання заздалегідь, щоб зробити його своєчасно. Тільки важливо питатися конкретно і в правильній послідовності. Як вирішені конкретні задачі, термін яких підходить чи підійшов? Річні, квартальні, місячні, тижневі, денні. Блок 6. Може трапитися, що лінь думати, перейматися, контролювати, усвідомлювати потребу у виконанні потрібно пересилить вас. Тоді ви згадаєте, що хтось просив, чи ви самі просили себе для реалізації потрібного. Задасте питання, а що мене просили? Що я себе просив чи просила? Про що ми домовлялися? Що я собі обіцяв чи обіцяла? Які наслідки невирішення для мене, сім'ї, роботи, суспільства? І усвідомивши наслідки для себе і інших від невиконання потрібного, перейдете до блока 8. Спитайте себе, що зараз мені зробити, щоб виправити проблему і реалізувати потрібне? Як вирішувати? Що в майбутньому зробити, щоб не робити такої помилки? І швидесенько, зрозумівши, як усунути проблему та не допустити в подальшому таких проявів лінії чи безвідповідальності, сконцентруйтесь на потрібному глобальному. Якщо вам аргументи, що хтось вас просив, не стають рушієм і мотиватором для роблення правильно, варто сконцентруватися на собі і своїх вигодах. І починати з покращення себе і роблення всього для себе. Варто усвідомити, зрозуміти і відчути та пропереживати стан від негативних наслідків, які ви отримаєте від нероблення потрібного. Відчути це при самокоучингу і пам'ятати потім, весь час, коли було б потрібно зробити. Наприклад, згадувати, як неприємно було не отримувати визнання, коли вас не поважають, не бачать, зверху і неповажно до вас відносяться. Паралельно згадати, як ви уявляли себе вже успішним. Згадати омріяну насолоду від отримання визнання, коли всі навколо заповажали вас, після того, коли ви сіли на шпагат і зібрали кубик Рубика за 10 секунд. І не близько туалетів, а на чемпіонаті світу ударили двієчкою, ногою в голову чи з розвороту і стали чемпіоном. Уявіть задоволення і насолоду, будьте замотивовані і йдіть тренуватися з чітким розумінням, що це вам потрібно, що біль і зусилля на тренуваннях вартують тих майбутніх перемог. А дивлячись на свої покращення, ще більше вдохновляйтесь і робіть
те, що потрібно робити, не сходячи зі свого шляху. І тоді свідомість, ставши перед вибором, постійно вживати алкоголь чи прогулюватись з приємними людьми на повітрі, або зробити вправи на спортмайданчику, допоможе нам швидко зробити правильний вибір. І шансів на рішення не пити, а прогулятися чи займатися спортом буде набагато більше. В тому числі по причині елементарного егоїзму, коли здоровий глузд і сам організм хоче егоїстично себе зберегти. І ви хочете визнання, і стає зрозумілим, що мрія може збутися. Якщо ж ви не згадаєте, що хтось просив для реалізації потрібного, та не усвідомите наслідки для себе і інших від невиконання потрібного, а ще не знайдете рішення, як виправити проблему чи запобігти їй в майбутньому, зможете ще пошукати усвідомлення, і якщо після цього не знайдете, то залучений до коучингу мудрий наставник допоможе. Це рішення, мабуть, вас не стосуватиметься, бо тільки 10% людей не знаходять відповіді самі. Питання посильні для людини з стандартним інтелектом, коли IQ вище 110 одиниць. Очевидно, ви та ваше оточення належите до 90% людей. Ну, якщо до 10%, то це випробування ми свідомо повинні пройти. Блок 7. Що б не відбувалось на етапах планування 4, контролю 5, формування усвідомлення 6, усунення негараздів 8 та пошуку рішень на питання без відповідей, скільки б часу ви не приділили пошуку відповідей на ці питання, ви заради свого майбутнього, заради формування свого життя мусите зробити контроль виконання глобального блок 7. Проконтролюйте, чи в плані є виконання важливого і глобального. Це важливо. Важливо, щоб жити своїм життям. Перепитуємо себе, які в мене глобальні плани і цілі. Для вчасної реалізації їх чи враховані дії в план наступного звітного періоду. І якщо є розуміння, що на глобальному було мало концентрації, важливо ще раз усунути негаразди на майбутнє і з задоволенням повернутися до планування глобального. Саме після такого обдумування, аналізу, мозкового штурму, тепер вам буде зрозуміло весь перелік задач, в який обов'язково будуть включені глобальні найважливіші задачі, потрібні вам для вашого життя. Блок 9. Маючи список задач, важливо правильно сформулювати пріоритети, щоб першочергово робити потрібне. Допоможуть в цьому питання та на них відповіді. Які пріоритети? Яка черговість реалізації задач? Можливо, для забезпечення виконання вже сформованих задач потрібно буде виконувати і супровідні додаткові задачі, які допоможуть зробити потрібне. В цьому допоможе питання, які додаткові задачі. Наприклад, крім плану в день переглянути на мобільному 10 відео, потрібно ще запланувати додаткову супровідну задачу. Організовувати підзарядку мобільника протягом дня, так як заряду на день, очевидно, не вистачить. В будь-якому випадку важливо врахувати плани – річні, квартальні, місячні, тижневі, денні, забезпечити черговість і пріоритетність. Ваші пріоритети спочатку важливе і глобальне. Блок 11. Якщо вами чітко усвідомлена пріоритетність, якщо вам зрозуміло, що за чим потрібно робити, варто перейти до уточнення деталей. Блок 10. Якщо пріоритетність не зрозуміла, варто повернутися до усвідомлення кінцевого результату і згадати, які є ваші чи інші кінцеві очікування від вас та які потрібні результати. Питання. Які мої та інших очікування? Кінцевий потрібний результат і термін. Усвідомили, встановлюємо пріоритети і уточнюємо деталі. Не усвідомили, то залучений до коучингу мудрий наставник допоможе. Але ж ви пам'ятаєте, що людина з середньостатистичним інтелектом легко може вирішити будь-які життєві задачі, з яких потрібно проводити коучинг. Тому буде правильно знайти рішення просто за 1 хвилину. І, встановивши пріоритети, продовжити уточнювати деталі виконання запланованих задач. Не чекаємо наставника. Рішення шукаємо самі. Яке знайшли, за ним і діємо. Але це рішення моральне, розумне, логічне, конструктивне. І воно не шкодить нам і іншим. Тільки таке. Якщо від рішення шкода, таке рішення не приймається, шукається інше. Блок 11. Що важливо в деталях? Варто усвідомити, чи все зрозуміло, підтвердити достатність ресурсів і сформулювати, що потрібно від інших. Блок 12.
Якщо не зрозуміло, недостатньо, потрібно тоді думати, як зрозуміти, вирішити, отримати. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для реалізації плану і займетесь уточненням розуміння потрібного. А не зрозумівши, не вирішивши, не придумавши, як отримати, прийдеться важко попрацювати в блоці 13. З чим це пов'язано? По-перше, життям. Адже навколо нас завжди є достатньо ресурсів зробити будь-що. Але, як правило, вони знаходяться не в тій формі і не там, як швидко, легко нам доступно. А зрозуміти того, хто має для нас ресурси, завжди важко. Тому для вирішення таких задач людина мусить пересилювати себе, думати і діяти більше від стандартного. А створювати і змінювати себе завжди важко. По-друге, очевидно, що в більшості випадків потрібних ресурсів, часу, коштів, розуміння не вистачатиме. Варто навчитися або обходитись наявним, правильно ресурс розподіляти і правильно використовувати. Тут потрібно працювати над своїм сприйняттям наявного, підсвідомістю, звичками і тому подібне. Це важко. Або вчитися швидко знаходити потрібний ресурс. Тут потрібно знову ж працювати над собою, над свідомістю, звичками, силою волі, отримати поглиблені знання і найголовніше – розвивати дієвість і комерційну хватку. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для реалізації плану і займетесь уточненням розуміння потрібного. Не знайшовши відповіді, то залучений до коучингу мудрий наставник допоможе. Але ж ви пам'ятаєте, що людина з середньостатистичним інтелектом легко може вирішити будь-які життєві задачі, з яких потрібно проводити коучинг. Тому за 1 хвилину буде правильно знайти рішення. Тут у вас дійсно складна задача, адже потрібно буде проявити силу волі і змінювати свою підсвідомість. Або залучатися допомогою професійного коуча. А краще досвідченого наставника з вашої сфери життя, який надасть відповіді на всі запитання. В будь-якому випадку потрібно навчитися цей життєвий етап проходити успішно. До тих пір, поки не знайдено рішення, варто дослухатися до думки і порад більш досвідчених наставників і діяти за їх порадами. Зазвичай люди не мають проблеми з цим питанням, так як в повсякденному житті певна людина знаходиться в певному забезпеченні ресурсами і вміє їх розподіляти. А дослухавшись до порад коучинга за сейм і давши правильні відповіді на поставлені на цьому етапі запитання, кожен зможе краще зрозуміти ситуації і тих, хто надають ресурси. А швидко відмовившись від боротьби за ресурс, який і так не отримає, а навпаки, сконцентрувавшись там, де можна отримати ресурс, точно отримає більше ресурсу і зможе для свого ж розвитку взяти більше зобов'язань, які в подальшому принесуть успіх. Тому, визначившись з ресурсами, ви можете підтверджувати розуміння потрібного. Блок 14. Далі все просто. Зрозуміло все, є все потрібне, допомога не потрібна. Варто ще раз проговорити і записати відповідні органайзери, план дій з пріоритетами, черговістю, додатковими задачами. Даєте відповіді на питання, що я збираюсь робити, що пріоритетне, яка черговість, які додаткові задачі. Блок 15. Якщо ж при уточненні в блоці 14 виникли неув'язки, варто зробити кінцеве коригування. Якщо виникне потреба в залученні мудрого наставника для наставничества з поясненнями та вказівками, то після робіть кінцеве уточнення з блока 16. Блок 17. Якщо в блоці 14 все зрозуміло, обдумуєте прості задачі, які незначні і з самого початку не обдумувались. Чи додаткові, які виникли під час коучингу. Блок 18. Згадуєте чи зазначаєте просту інформацію, яка може мати відношення до вас і може бути корисна. Блок 19. Обов'язково хвалите себе за успіхи, винагороджуючи ріст. Блок 20. Затверджуєте час наступного коучингу. Блок 21. Фіксуєте в месенджерах про все обдумане і домовлене з собою. Зробивши такий коучинг, ви одночасно вирішуєте 30-50 задач. І найголовніше в ньому, навіть не кількість вирішених задач, яка вражає. Найголовніше, що все між собою ув'язано, погоджено, синергічно. Вирішуються і поточні потрібні задачі, і враховане глобальне. Так, за таким коучингом ви можете робити мозковий штурм з одного питання. При бажанні та необхідності. Як правило, це розгляд складних стратегічних питань або цілих проєктів. Але такий коучинг повинен стати вашим помічником, суфлером, арбітром в плануванні і узгодженні всієї діяльності в цілому. Це той інструмент, який потрібен вам в будь-якому свідомому віці і на будь-якому етапі життя.
І коли потрібно оперативно приймати швидкі правильні рішення під обставини, що складаються, і коли потрібно виважено сконцентруватись на стабільному розвитку глобального важливого. Вам він дасть омріяну крутизну, свободу, незалежність, впевненість в собі. Тепер ви напівбог. Успіху вам! Але у вас точно ще є запитання. Вам багато що ще не зрозуміло. Тому відповіді на ваші запитання будуть в наступних 3 десятках відео. Чому потрібно виконувати ось ці перелічені етапи? Чому в такій послідовності? Що є важливими деталями на кожному етапі? Як ставити питання, якщо ти хочеш стати бізнесменом або займаєшся самокоучингом чи коучиш іншого? Відповіді на ці питання дуже важливі. Перегляньте їх. Ще є питання, як обліковувати відповіді. Про це буде в уроках 10 і 11. Важливо, щоб ви почали діяти і впроваджувати в своє життя вивчене. За цим алгоритмом ви вже по закінченню перегляду відео можете вирішувати свої задачі. Але є дуже важливим не тільки надати відповіді на питання, а й зафіксувати ваші рішення. Щоб в подальшому їх переглядати та вдосконалювати, всі рішення повинні записуватися і обліковувати. До того ж, це буде і зручно. Бо маючи роздрукований алгоритм, легше буде обдумувати питання, бо вони будуть перед очима та можна буде бачити всю картину в цілому. Для цього попередньо наберіть в електронному вигляді запитання алгоритму і напроти їх з датами вносьте свої відповіді. Якщо ж ви хочете заощадити час і спростити собі життя, а ще й зробити благородну справу і підтримати наш проект, ви можете переказати нам на карту символічні $1 чи його еквівалент за алгоритм. Це оплата витрат на відправку та за послуги людям, які відправляють вам набрані в електронному вигляді шаблони алгоритму. Вкажіть номер мобільного, номер цього шаблону 607 і зручний месенджер. Призначення платежу виглядатиме так. Viber плюс 38 цифри мобільного, шаблон 607. Оплатіть, тим самим надавши нам дані для відправки, і ми направимо вам в робочий час замовлення протягом 30 хвилин після отримання платежу на карту. Як зробити замовлення, розписано в тексті під відео. Там же є приклад оформлення замовлення та посилання на роз'яснювальні відео. Ну і уподобайте відео та канал, жміть лайк, схвалюйте правильне коментами, поділіться відео в месенджерах та соцсітках зі знайомими. А щоб гордість за себе вас окриляла, за те, що прийняли участь в особливо важливій справі, можете ще й фінансово допомогти нашому проєкту. Це нам дуже потрібно, бо наш проєкт освітній та для суспільства і не організовувався фондами підтримки та за державні кошти. Сіємо добро разом. І обов'язково подивіться попередні наступні відеоуроки про коучинг. Їх більше 30 та зробіть практичні вправи. Посилання внизу під відео. Також переглядайте для своєї користі всі нові відео на каналі. Їх буде більше 500 теоретичних та 100 практичних вправ. Насолоджуйтесь корисним та робіть практичні вправи для себе. Пам'ятаємо, ви народилися бути визнаними, заможними, щасливими. А для цього потрібно щодня робити коучинг. Аналізувати досягнення, формувати мотивацію плани та упорядковувати плани. Навчіться коучингу і самокоучингу. Успіху вам, визнання і самостійності.